нас була інформація, що жодних оскаржень дій цієї дільничої комісії до територіальної не надходило від суб'єктів виборчого процесу, тобто сама партія і кандидат теж не оскаржували це рішення, ну, очевидно, тому що вони все одно не пройшли прохідний бар'єр по Красилову. Звичайно, це порушення. Фактично, дільнича комісія мала би визнавати ці бюлетені недійсними або визнавати взагалі вибори на цій дільниці такими, що не відбулись внаслідок цього, тому що не можна встановити однозначно волевиявлення громадян.